Сьогодні на черговому засіданні сесії Мукачівської районної ради депутати прийняли рішення призупинити повноваження депутатів від партії ОПЗЖ на період воєнного стану. Таким чином виконали рішення РНБО та указ президента України, також рішення суду про заборону проросійських партій. Шляхом таємного голосування головою Мукачівської районної ради обрали Михайла Ланя від партії Батьківщина. За проголосувало 33 депутати. Ланьо подякував за довіру голові обласної військової цивільної. Вільної адміністрації пану Микиті та запевнив у ефективності співпраці, також він підтримав рішення про позбавлення від московських прихвиснів та колаборантів з проросійських політичних сил.